А, Максим, а ну-ка прыгни на стол, я от тебя подивлюся. Тут реально интересно. Прыгни. На живот глянь. Все, ляж, рівно, ляж. Все, вот так, раз. Одинаково? Ну, трошечки. Трошечки? По п'ятки дивись, трошечки. Це чепуха считаєш? Так от того коліна болять, тому в нього судороги. Оце все із-за цього. А ну стоп. Ну, так достають. Раз, перевертайся. Перевертайся. Згинай. Згинай ногу. Іди. Хорошо, що от сюди йде. Раз. Сюди йди. Раз. Перевертайся. Отак? Ні. Так? Ні. А отак? Болить. Болить. А ну положи руку. А так? А так? Та ти ж аж мекаєш. Ну ладно, не болити не будуть. Лягай ровно, лягай ровно. Іди, мама, дивись. По п'яткам дивись і по ногам. Бачиш? Ну завтра перетягне тур. Краєш. А так ровно. Бачиш, за 2 секунди зробив. Вставай. Я його поправлю за 2 секунди. Ну, якщо воно буде держатися. Садись, руку поміряємо давлення. Зараз подивимося, хоч падає давлення чи ні. За 2 секунди виравнюємо. Бачиш? Тому що у мене тіло ще гібке. У тебе мисли свої, як у мами. Молодь. Гібка, я тільки болить, да? Шия болить. Я ж нажав, а там болить. Немножечко. Ну, а знаєш, що болить? Чи не знаєш? Із-за телефону. Поняв? Ну, я люблю от посидіти. Та не важно, телефон, чи планшет, чи комп'ютер, гаджет, а телефона саме більше. І якщо він буде там не сидіти з телефоном, а лежати, це буде приблизно одинаково. Бо тут у мене були екземпляри, що... Так я ж не ви сказали не сидіти, а я лежав. Ага.